ти чула, скільки співів було навкруги да, нашого мультфільму? Так, Піку, я чула. Але мені здається, що там немає ніде поблизу річки. А навіщо тобі річка? Тому що Соловейко піку це дуже вологолюбивий птах, і він там, де є річка або якесь болото. А, ну то о, він заспіває нам і полетить на своє болото. Так, це, мабуть, тому що йому дуже сподобався твій мультфільм. Точно! Мені взагалі здається, що Соловейка дуже обожнює гарну компанію. Тому він і співає в багатьох наших піснях. Тому що в наших піснях про наших дуже красивих людей йдеться мова і про солов'їв. Так, проте живуть піку в неволі, вони лише 25 років. А навіщо їх саджати до клітинці? Вони і так будуть тобі прилітати і співати. Це так, але ж багато людей хочуть тримати пташку в клітці, наприклад, вдома, але вони не розуміють, що вони їй так шкодять. Ну так, повипускайте своїх на... до лісу і вони будуть вам співати ще гарніше. Мені здається, Піку, серед наших друзів немає такої людини, яка б пташку в клітку спря... сховала. Ну, мені так здається. теж. Добре, Піко. А скажи, будь ласка, чи ти знаєш, чим солові харчуються? Мені здається. Салатиками там різними, може, зернятко їсти. Піку, як це так? Ти ніколи не бачив, як твій шебетун їсть? їсть? Піку, він харчується павучками, ягідками. Павучками так ти смачно кажеш, начебто це дуже гарний делікатес. Піку, але для солов'я це найкраща їжа, дуже поживна для нього. Дуже добре, що я ніколи не бачив, що він їсть. Краще я буду чути, що він співає. Так, Піку, добре. І запрошувати його до себе на мультфільми. А цікаво, солові вміють мі... малювати. Я не знаю, чи вміють вони малювати, але те, що наші друзі вміють і знають, як виглядає соловей, це точно. Тоді нехай наші друзі нам намалюють Соловейка. Хм, так на якійсь гілочці, гарного деревця, яке росте в Україні. А біля річки росте ще Верба. Тобто намалюйте мені. Соловейка, який сидить, сидить на вербі та співає. Так було б чудово, ми будемо чекати з нетерпінням на ваші малюночки. Вже саме зараз. От сидимо та чекаємо. Так. Де мої малюнки? Друзі. Давайте малюйте скоріше, тим паче, що у вас тепер багато часу. А ще піку. Зараз ми кажемо друзям до нових зустрічей. Так, відпускаємо їх. До нових творчих зустрічей, друзі. Бувайте.